Замість старої книгозбірні – молодіжний хаб. Луцьку центральну бібліотеку для дітей планують перетворити на сучасний центр для дозвілля. Роботу в цьому напрямку почали із ремонту. Працівники кажуть, що після нього бібліотека перетвориться на студію, аналогів якій в Україні немає. Але найважливіше, що вона стане місцем сімейного відпочинку. І тепер ми вже будемо обслуговувати людей будь-яких вікових категорій, незалежно від соціального статусу, від освіти, тобто можуть приходити. Ми ще так думаємо і впевнені в тому, що до нас будуть сходити цілими сім'ями, і це буде сімейне таке, сімейне дозвілля і сімейне спілкування. У книгозбірні обладнають сенсорні екрани, читальний зал, кімнату для майстер-класів і гуртків, навчальну та інклюзивну кімнату. А ще оновлять книжковий фонд. І хотіли би, щоб нас відчули, почули, що ми є і що ми працюємо по-сучасному, по-новому. А відповідно, комфортні умови для читачів – це найголовніше питання. Для того, піде читач до бібліотеки, піде він за книгою, чи піде він просто в третє місце, де можна поспілкуватися, провести вільно свій час. Гроші на ремонт виділили з міського бюджету. Всього більше 3,5 мільйона гривень. За них, кажуть у міськраді, вдалося зробити чимало. Ці роботи включають в себе повністю капітальний ремонт і утеплення фасаду, оновлення входу бібліотеки, повний капремонт всередині, ремонт всіх приміщень, які є всередині, закупівля нових меблів, закупівля нового обладнання. Ремонт планують завершити до 30 липня цього року.